шахи. Це одна з найдавніших інтелектуальних ігор. У неї можуть грати всі люди незалежно від нації, статі і соціального статку. Шахи розвивають логічне мислення. І вчора вкотре закарпатський шашко-шаховий турнір зібрав любителів цієї гри. Далеко не вперше беру участь. Із 15-го року беру участь. Я буду грати в шахи. Маю 2 золоті медалі, 1 срібну, 1 бронзову. Завжди перемагає дружба, будуть переможці, але не буде переможених. І ще наука, що тренування тут в екстремальних бойових умовах. Це вже 16-й турнір, який організовують для людей з особливими потребами. Традиційно проводимо змагання, це вже 16-й раз ми проводимо змагання шашки-шахмати. Тут є кандидати майстер спорту, майстер спорту і є учасники приїхали з Ужгорода, також приїхали з Мукачева. Приїхали один учасник приїхав з Рахова, одна учасниця приїхала Тячева. У залі зібрались 20 учасників з різних куточків області. Кажуть, що головне у таких турнірах не перемога, а можливість поспілкуватись та провести час разом. У даний час, напевно, наше живе спілкування, яке, в принципі, відбувається чи не вперше в такому колі за часи спочатку коронавірусу, потім масштабного російського вторгнення на територію України. І, як ви можете зрозуміти, в даному контексті це живе спілкування між людьми, воно є надважливе, і ми вважаємо, що організація подібних заходів є не тільки необхідна задля якогось спортивного інтересу, це підвищує суспільну активність людей і підвищує їх психологічний якийсь тонус. 3 переможці у шаховому турнірі та 3 у шашковому. На призерів очікують медалі та кубки, а ще грошова винагорода. У нас передбачені грошові нагороди, кубки, грамоти, медалі. Також є у нас подарункові сертифікати. Перше місце – 300 гривень, шашки, шахмати, друге – 200 і третє – 100 гривень. Організували турнір представники закарпатського осередку Української федерації осіб з ураженням опорно-рухового апарату та Ужгородського осередку товариства людей з вадами зору.